Три вантажівки провалились у дренажну систему та пошкодили водопровід. Перша партія строковиків відправлена на Львівщину. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. У недобудовану дренажну систему провалилося три вантажівки. З двох висипалось зерно. Це сталося в селищі Горького мікрорайоні Миколаєва. Транспорт пошкодив водопровід. Станом на 8 жовтня 18.00 30 подвір'їв були без води. Марина Білецька, жителька селища Горького, розповідає, навесні по вулиці Соколика робили дренажну систему, монтаж якої не закінчили через брак грошей. В понеділок, 7 жовтня, близько 11 вечора, водій вантажівки, який рухався за навігатором, заїхав на цю вулицю, де автомобіль провалився і порвав водопровід. Навесні цьогоріч ми відвідали всі кола нашої адміністрації, департамент житлово-комунального господарства, адміністрацію Інгульського району з тим, щоб нам тут, після того, як проклали дренажну систему, відновили земельне полотно. Але нічого зроблено не було. Існує проєкт на відновлення земельного полотна, але нам розповідають, що вони не можуть забрати частину з цього проєкту, де потрібно зробити покриття полотна. Ми зараз не наполягаємо. На асфальті. Ми просимо вирівняти в горизонт і насипати щебінь, зробити нам насипну дорогу, щоб ми могли їздити, тому що швидкі відмовляються сюди заїжджати, і люди, які тут живуть, виносили хвору дитину на руках до швидкої. Кожен напротив свого двору змушений щось підсипати, щоб виїхати з двору своїми машинами. Руслан Тремба приїхав допомогти товаришу, але і його автомобіль провалився у недобудовану дренажну систему. Приїхали допомогти чоловіку виїхати. Приїхав допомогти чоловіку вибратись. Чоловік став на обочині, просив про допомогу. Спробував витягти і застрягли. Телефонували на 101, ніхто не приїхав, не допоміг. Телефонував на 102, все відмовили. Заступник міського голови Юрій Степанець телефоном розповів, що дорогу в селищі Горького відремонтують в наступному році. Дорога швидше за все буде в наступному році. Там в проєкті дренажа, який дренаж вводили в селище Горького, не було закладено в проєкті відновлення дороги, оскільки її там не було. Тому дорогу будуть окремо робити. Інгульська адміністрація в курсі. Будуть в цьому році подавати бюджетний запит з урахуванням цієї дороги, швидше за все у наступному році. Цього року максимум, що ми можемо зробити, це грейдером пройтися, вирівняти її і, якщо буде відсів, засипати відсівом. Станом на 14.30 дві вантажівки витягли. Ще одна залишається в дренажній системі. Водопостачання буде відновлено тоді, коли з дренажної системи витягнуть третю вантажівку. Ніна Булах, Вікторія Андрушків, Сергій Коропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перша партія строковиків з Миколаївщини призову «Осінь-2019» відправлена на Львівщину. В селі Старич для них триватиме курс молодого бійця. Слава Україні! Героям слава! Цей автобус прямує на Львівщину. 5 хвилин тому 62 призовника стояли на плацу обласного розподільчого пункту. 20-річний Сергій Карпенко в строю. Повістку отримав на роботі. У військовому комісаріаті сказали, служитиме в президентському полку. Я на роботі спокійно працював, і тут мене викликають у відділ кадрів. Дають повістку. Я такий, ого, я більш зрадів з одного боку, а з іншого трохи засмутився. Друзів своїх покидаю, батьків. Ну а зараз я тут, задоволений, можна сказати, і не можу дочекатися, поки приїду. Призовників після курсу молодого бійця та профільного навчання розподілять по 4 напрямках: Збройні сили України, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Прийшла повістка. Спочатку не хотілося якось так йти в армію. Потім подумав, мужик повинен кожен служити. Прийшлося йти. І прийшов вже, мені аж понравилось. Хочеться далі служити, вже якось так мужський колектив. Нравиться вже. Я взагалі хотів морські. Моя батько морський, в морській піхоті служив. Я хотів морську піхоту, але сказали, підеш в президентський полк. Теж добре. Буду там служити. Загалом за осінній призов на Миколаївщині мають набрати 640 призовників. З них
360 чоловік – це для формування Збройних сил України, 200 чоловік – це для формування підрозділу Національної гвардії України, і 40 чоловік – Державна прикордонна служба України, 40 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту. Призов, ще раз кажу, що йде в складних умовах, дуже велика неявка. І це стосується неявка юнаків до призовних дільниць. І це стосується не тільки Миколаївської області, а загалом всієї України. На розподільчому пункті працюють представники різних частин Збройних сил. Наступна партія бійців строкової служби поїде до Полтави, де нестимуть службу у лавах зв'язківців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА Миколаїв триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам Світлані Вовк та Денису Бобкову. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.